Сьогодні жінка знаходиться у реанімаційному відділенні лікарні швидкої допомоги Тернополя. Медики розповідають, внаслідок аварії травми були серйозні та важкі. Найбільше пошкоджені органи черевної порожнини та ноги, а ще діагностували переломи кісток тазу, стегна та ребер. Вчора жінку прооперували, а ввечері терміново скликали консиліум лікарів. По його завершенні медики підтвердили, дитина загинула. На сьогоднішній день стан хворої важкий, але стабільний. Вона тримає всі показники. Проте, на жаль, мусимо констатувати факт такий, як вагітність, яка була, вона, на жаль, плід мертвий. Маємо мертвий плід. Внаслідок ДТП плід мертвий. Там був переїзд через таз, в результаті якого ми отримали розрив мочового міхура. І, напевно, що в результаті цього ж наїзду ми отримали смерть плода, загибель плода. Попереду, каже Ярослав Чайківський, дні інтенсивного лікування, вже потім зроблять кесарів розтин. У зв'язку з тим, що загальний стан мами важкий, а цей мертвий плід, який знаходиться в утробі, він не буде впливати якимось чином на стан матері, тому необхідно нормалізувати всі показники потерпілої і тоді вже вирішувати питання свого роду родорозрішення. Загалом період реабілітації потерпілої, прогнозують медики, буде тривалим. Тим часом обласна міліція подала клопотання до суду про арешт автомобіля Mitsubishi, яким скоєно дорожньо-транспортну пригоду. Сам водій знаходиться під наглядом лікарів, бо погано себе почуває, розповідають у відділі громадських зв'язків обласної міліції. Крім того, тривають експертизи, які встановлять деталі цієї аварії. Слідчі опитують свідків події. Резонансну ДТП контролює прокуратура області. Відомості про вказане правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження стосовно посадової особи одного з тернопільських вищих навчальних закладів, який був за кермом автомобіля за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», повідомляє прес-служба прокуратури Тернопільської області.